Україні гості з одразу 42 країн. Усі в очікуванні надзвичайного музичного шоу. Лишився один день. Вже завтра церемонія відкриття. Просто біля центрального входу до Верховної Ради усі учасники урочисто пройдуть червоною доріжкою. Цьогоріч вона буде рекордно довгою в історії Євробачення. Аж цілих 265 метрів. Тож, якби російську співачку Юлію Самойлову таки допустили до участі в Євробаченні, цей зірковий шлях вона, ймовірно, долала би важко. Зрештою, цьогоріч гасло Євробачення – різноманітність. Але, схоже, деякі претенденти особливо не фантазували. І, не дочекавшись старту шоу, просто на репетиції показали те, що збурило соцмережі. У сценічному оформленні номеру латвійських виконавців деталь схожа на статевий орган. Лише другий день репетиції, а ми вже на фантастично барвистій ноті лінії. Ви впевнені, що ідея з неоновими вогнями на задньому плані нормальна і моральна? Що природно, то не гріх, відповіла би зірка плейбою Касія Мос, виконавиця від Польщі, особливо, якщо гріх задля природи. Дівчина заради тварин роздягнулася у фотосесії для чоловічого журналу. З чотирилапами співачка і на зйомках в стилі ню позує, і звірам присвячує свій євровиступ. Зате дорого обійшлася розкутість для представниці Албанії. Про нині тонкий силует Ліндіта Халімі лише мріяла. 11 років тому дівчина страждала від зайвої ваги. Усе через війну в Косово, коли харчування було актом виживання. У свої 17 при рості 160 сантиметрів співачка важила понад сотню кілограмів. Її обзивали слоном, а дехто плутав з вагітною. Вона почала хворіти, утім заради кар'єри дівчина здужала свій головний порок. А дехто так відчув на собі жорсткість шоу-бізу, що вирішив краще перестрахуватися. Раптом з естрадою не складеться. Граціозний Омар Набер зі Словенії, наче наш Кузьма Скрябін. Він стоматолог. З медициною пов'язана і назва гурту, який в Євробаченні бере участь уперше. Три сестри від Нідерландів – Ліза і близнята Емі Шеллі, об'єднані назвою, що розкриває їхню групу крові та гени. А гени таки ні в руку, он яка довгонога харизма. Загалом – Віагра по-нідерландськи. Сімейні цінності витурили і наймолодшого на конкурсі смаглявого Ісаю. 17-річний австралієць на сцені, аби принести дохід сім'ї. Вона у нього велика – 11 братів і сестер. І перш ніж вийти на сцену, їхні серця тріпучуть, наче жало язик змії, яка, до речі, є домашнім улюбленцем тендітної Анджі з Данії. Не сумнівайтеся, кожен із конкурсантів за лаштунками ладиться на феноменальний виступ. І у кожного свій рецепт готовності. Красуня Бланше, яка представляє Бельгію, майстерно виконує надзвичайну вправу, зрушує один зі своїх пальців ніг телепатично. А заворожуюча француженка Алма займається любов'ю. Сама зізналася, перед виступом без дози пристрасті вона не обходиться. Їй потрібно терміново когось обійняти. І хто зна, може обійми не пройдуть дарма, як от колись у претендентки від України Світлани Лободи, яка поїхала 2009-го до Москви і закрутила на Євробаченні роман. З танцюристом Андрієм Царем він же й став батьком її доньки. Утім, парочка закоханих пробула разом лише 5 років.
Ніжну Міку Ньютон 2011-го запримітив американський продюсер, і вона не стала втрачати шанс. Співачка досі працює і живе у США. Тимчасово під землю провалилася і виконавиця, виступ якої 2012-го назвали відверто найгіршим за всю історію Євробачення. 15-те місце обійшлося Гайтані аж 400 тисячами доларів. Хоча нині зірка особливо не журиться, продовжує знімати кліпи і готується стати мамою. Не лякають ні скандали, ні різниця у віці і їх. Екс-учасників Євробачення. Він – піонер 2003-го, вона представляла Україну 2014-го. Хоч деякі продюсери подейкували участь дівчини в конкурсі з політичним контекстом. А конкурсний відбір вона начебто пройшла нечесно. Зрештою, тернистим був шлях України на Євробаченні. Були як злети, так і падіння. Хтось підріс і лишився вірним батьківщині і не бере до голови низькі оцінки їхнього таланту. Хтось устиг спробувати себе у великій політиці, а дехто підкорює серця на естраді за кордоном. Але все ж за останні 15 років Україні вдалося перемогти двічі. І яким би не був результат протистояння цьогоріч, нашу державу запам'ятає увесь світ. Особливо шахрайство під час продажу 2000 квитків, костюми для ведучих за мільйон та полум'яну стежку – рекордну в історії Євробачення.